Аліє, ти можеш тут нормально говорити? Без проблем. Я дуже емоційна людина. І мені просто Клас. В мене сльози пішли від того, що я почала хвилюватись. З чого до мене повернулись люди? Хіба не хочеться, я не знаю, прийти і все ж таки перемогти? Ні, я навіть про це не можу. Ти що? Все падає, все летить, щось ти їдеш по мосту, а там так просто машина стоїть з відчиненими дверима, знаєш, людей немає, гроші і золото наше, ти знаєш. Золото наше все. Якщо я тебе про щось не спитала. Найсмачніша їжа тільки в Криму, що найкрасивіші види тільки в Криму. У нас умови, власне, зараз не на дуже там хорошому рівні. Але я знаю, що коли в мене народяться діти, я буду з ними розмовляти кримсько-татарською мовою. Вітаю, салям алейкум, це проєкт «Обличчя вільного Криму», і сьогодні в мене в гостях прекрасна, дуже талановита дівчина, кримськотатарська співачка і телеведуча Алія Хаджибадінова. Салям алейкум. Салям. Так приємно ти мене представила. Дякую, що знайшла час і приїхала на це інтерв'ю. Тобі дякую, що, незважаючи на те, що ми знаємо одна одну дуже давно, але ми сьогодні зустрілися на такій прекрасній локації, в такому приємному місці. Так, ресторан Еські Харем, а взагалі-то правильно його називати гостьовий двір Еські Харем. Тут дуже смачно і тут дуже красиво. Алія, я тебе представила як кримськотатарську співачку, але знаю, що до початку повномасштабного вторгнення ти почала опановувати зовсім іншу, як на мене, взагалі не творчу професію. Чи можеш ти про це розказати? Так, дійсно, в період карантину, ковіду, коли це все почалося, я тоді ще працювала на телеканалі АТР, я зрозуміла, що хочу щось нове спробувати в своєму житті і знайшла курси в дуже відомій академії, це Бітрут Академія, курси на HR-дженераліста в IT. Мені завжди було цікаво попасти саме в IT-сферу, і я навчилась і почала працювати. А чому IT? Чому так? Ти співаєш, ти телеведуча, і тут раптом IT. Мені завжди подобалось ставити для себе такі цілі, такі незвичайні трошки, знаєш. І взагалі-то я би і сама не подумала, що щось таке не творче для мене, та ні, можливо, ні, а якщо б спробувати. І спробувала, і все вийшло. Знаєш, не треба чогось боятись перед тим, як щось почати. Мені здається, навпаки, цікавіше отримувати досвід в тій сфері, в якій ти взагалі нічого не знаєш. І ти просто для себе відкриваєш все нове, і тобі дуже цікаво, і мені особисто зараз дуже цікаво. Я вже виросла в кар'єрному плані і кайфую від того, знаєш. От зараз дуже популярно ставити собі таке питання, хто я, там, шукати своє місце. Ти можеш сказати, що ти знайшла? Навіть не знаю зараз. Зараз дуже складний час, щоб задавати собі такі питання. Точно співачка кримсько-татарська, це точно я. Може, IT-спеціаліст, може, в майбутньому керівник своєї компанії. Я ще не знаю, хто я. Алія, що зараз з співочою кар'єрою? Співоча кар'єра в мене на такій легкій паузі, знаєш, зараз. Бо я трошки знаходжу себе в IT-професії, розвиваюсь в цій сфері і трошки заменше поділяю часу для музики, знаєш, а музикою треба займатися дуже активно і дуже багато часу. Зараз така пауза в мене. У попередньому сезоні «Голос України» ти приймала участь. Для нас було, звісно, це такою, знаєш, гордістю спостерігати за тобою. Ти там співала кримськотатарську пісню. Ми навіть, напевно, що вставимо сюди цей шматочок. Що, ніхто не натисне?
ти дійшла навіть до фіналу. Розкажи про цей досвід, бо я знаю, що ти не дуже любиш приймати участь в таких конкурсах. Як ти взагалі наважилась? З часів Бельбеку, ти пам'ятаєш, що я там колись співала в цьому колективі, ми так часто їздили по всяких конкурсах, фестивалях, що ці переживання, я дуже емоційна людина, і мені складно переживати ці емоції кожен раз, як в перший раз, знаєш. От. І голос – це дуже такий відповідальний був крок в моєму житті, тому що я розуміла, наскільки це важко. Я розуміла, що якщо до мене не повернуться судді, то це буде просто, я не знаю, фіаско. Чесно, це я буде... це знала. Я так хвилювалася. Я просто тобі передати не можу ці почуття, цю просто схвильованість, але дуже завдяки моїм друзям, завдяки групі підтримки, яка була. Я просто вийшла на ту сцену, і я, чесно кажучи, я думала, що до мене ніхто не повернеться. Така в мене самооцінка, щоб ти розуміла. Вийшла я на ту сцену, і просто, коли до мене обернулись ці судді, я була в шоці. Я навіть, в мене сльози пішли від того, що я почала хвилюватись. Типу, що до мене повернулись люди. І, в принципі, отак все і почалося. І воно, знаєш, як затягує тебе в такий вихор подій, і ти там просто опиняєшся вже там на сцені. Тут ти вже з гуртом ОКНЛ зазнайомишся і в їх студії, де вони працюють, там ти з ними робиш якусь їх пісню. Тут ти там на якомусь інтерв'ю, і ти просто це як нібито інше взагалі життя для тебе. І це, дійсно був крутий досвід. І ні з чим його не порівняти. І пішла б я другий раз туди? Напевно, це було, власне, моїм наступним питанням. Хіба не хочеться, я не знаю, прийти і все ж таки перемогти? Звичайно ж хочеться. Що я буду лукавити? Ні, це реально, дійсно так. Хочеться, але, знаєш, всьому свій час. От для того, щоб бути на «Голосі України», ти повинен бути підготовленим на всі 100%, на всі 200%. Я зараз себе не відчуваю підготовленою до того ані морально, ані психологічно, ані фізично. Я не можу так сказати, що я можу другий раз спробувати. Я буду говорити зараз про себе, а ти вже, скажи мені, чи знаходиш ти в цій історії себе? Угу. Виховують так, що ти повинен одразу зробити щось раз і ідеально. Інакше взагалі не роби. Просто я думаю по-іншому. Я думаю, краще ти зробиш 10 разів, ти впадеш, бо це твій досвід, і тільки так людина вчиться. Так, ти можеш перший, другий, третій раз не виграти, але в якийсь там раз ти обов'язково виграєш, бо люди, які наполягають на своєму, люди, які бачать свою мету і свою ціль, вони обов'язково досягають її. Я дуже дякую своїм батькам. Так не виховували, і навіть от по своїй школі, коли в шкільні годи я ще вчилась, і пам'ятаю, коли я приходила там з якимись не супер там оцінками, то батьки казали, що та все окей, не парся. Зато ти в нас людина хороша, дитина хороша, знаєш. А що ти таке робила? Що я таке робила? Могла там не 5 отримати, знаєш, а 4, отримати. Але в мене батьки, вони відмінники, вони там з золотою медаллю, ти знаєш, як це було. Але батьки розуміли, що в мене інший талант, що я не маю там вчитись на відмінно, і з цим було все окей. Я для себе ставлю ціль, щоб там бути ідеальною, але щоб що? Знаєш, отримати перше місце, виграти в конкурсі, щоб що? Далі щось треба робити. Після цього відразу треба бути до цього готовим. Потрібен відразу репертуар, відразу майданчики, на яких ти будеш співати, знаєш. І тоді в тебе вже є ціль за перше місце, знаєш. Тоді ти бачиш за перемогою, що ти будеш робити. А так, ти просто бачиш перемогу, а далі нічого. Тобто ти для себе не знаєш, що після перемоги? Насправді, це ж було під час війни.
І я дійсно не знала, що буде. Я зараз не знаю, що буде далі, тому я не уявляла свою перемогу. От дійсно, бо я не бачила за перемогою, що я буду робити. Чому серед кримських татар, от насправді прям на весь світ відомих там співачок, власне, ну, тільки Джамала? Чому? От прям на весь світ. Давай так, кримсько-татарський народ, він дуже талановитий, да? Да? От чому так? Бо продукт робиться переважно для весіль. Ти розумієш, що пісні пишуться переважно для того, щоб на цьому заробити, щоб десь виступити і ну, просто якось прожити далі. І майданчиків таких немає. Ти ж пам'ятаєш, коли ще був АТР в Криму, і коли це все починалось, відроджувалось все, люди писали і кліпи, і, я не знаю, і концертів дуже було багато. Зараз такого немає. Зараз немає цілі далі. Що далі? А заради чого? Я можу записати пісню, а мені з нею нема де виступити. Я беру саме кримських татар. Зараз. Тому вони закапсульовані там, виживають, і я не засуджую, і я розумію, що просто потрібно перечекати зараз. І я впевнена, що в нас будуть зірки, знаєш, світового рівня, і не буду казати, що краще, ніж Джамала, бо не впевнена, що може хтось бути краще. Чия творчість кримсько-татарських музикантів тобі подобається? Я відразу назву ім'я Руслана Булатова, бо це дійсно скарб. І ми просто не уявляємо, якого рівня цей скарб. Це настільки крутий музикант. Він дуже скромний сам по собі хлопець, але дуже перспективний. Я вважаю, що в нього все є для того, щоб стати всесвітньо відомим музикантом. Він знаходиться ж в Києві. Да. Угу. І, до речі, ми з ним зробили нещодавно пісню. Можливо, ти чула її, ми на Фейсбуці виставляли. Так. От вона, пісня авторська, кримсько-татарська. Їй десь 30 років, я вже не знаю, ми її просто трошки відродили, зробили трошки інше аранжування, це робив все Руслан. І записали цю пісню ще до війни, початку війни. Це було якраз в лютому місяці. Ми її зробили, і почалась війна. Ми не встигли її, знаєш, випустити в світ. І вона чекала десь 1,5 року, поки не вийшла. І я ще була в Естонії, коли ми вирішили все-таки її випустити. А хто з Криму? З Криму дуже багато всіх. Насправді, дуже багато у нас крутих музикантів. Всі талановиті. Я не можу когось окремо виділити. Напевно, ти знаєш, я можу перечисляти, просто переліковувати людей. Ну, давай так, я думаю, що ніхто не образиться. Ну, чекай, якщо мені, наприклад, дуже подобається Ріана Таркова і Хаят, я думаю, що всі інші на мене не образяться. Бо, А от якщо я когось не назву, ну, розумієш, хтось образиться, скаже, блін, мене не назвала, ну що це таке? А ми ж з нею співали на одному майданчику, як вона могла мене забути? А я можу забути зараз когось. В нас дуже талановитий народ. І от просто кожного, кого не візьмеш, всі або танцюристи, або співаки, або музиканти круті. Ну що тут скажеш, ми всі талановиті. Такі ми, такий в нас народ. Або вчені, скільки вчених, а скільки композиторів прекрасних, ну це просто. Якщо брати в процентному співвідношенні, то в нас на душу населення, напевно, да, дуже багато талановитих і розумних людей. Так, насправді, нас не багато, але ми всі чимось виділяємось, відрізняємось одне від одного, якісь особливі. Я не знаю, можливо, я дуже зараз сумую за Кримом, знаєш, тому я так ідеалізую, але мені здається все одно, що ми дуже талановитий народ. Коли я починаю думати, скільки репресій пережив мій народ, але зберігся, я дійсно вважаю, що ми дуже круті. Вибачте, от я правда так вважаю, бо через стільки всього пройти і так, в нас мова, власне, зараз не на дуже хорошому рівні, але давайте так, ми намагаємось її зберегти.
багато хто з нас робить все, аби наша мова зберіглась. Але недостатньо багато, щоб вона зберіглась в тому вигляді. Я не знаю, я особисто за себе хочу сказати, що я недостатньо роблю для того, щоб зберегти мову в рамках своєї родини. Але я знаю, що коли в мене народяться діти, я буду з ними розмовляти кримсько-татарською мовою, бо я хочу, щоб в побутовому плані, щоб діти розуміли все. От як я в дитинстві, і зараз я це згадую, і це мені допомагає спілкуватися зі старшими. Тому що було закладено в дитинстві. Я до 6 років взагалі не знала російської мови. Але потім я пішла в школу, говорила, читала літературу російською мовою. Але я приходила додому. І розмовляла кримсько-татарською. І розмовляла кримсько-татарською. Тобі повезло, розумієш? Так. Ми розмовляли тільки зі старшими, з бабусею. Я розмовляла ще, коли застала дідуся, він мені розповідав всі твори. Він дуже багато знав всього з літератури кримсько-татарської. І оце ще я все пам'ятаю, а далі вже все. Просто нічого. Ми виживали, бо тому ми не зберегли так сильно мову, як зараз ми можемо це зробити. Да? Наші батьки приїхали до Криму і починали все з нуля. Ну нічого ж не було. Ти ж сама знаєш, ти ж сама через це пройшла. Я пам'ятаю часи, коли я взагалі не бачила своїх батьків. Вони були на роботі. Вони були зосереджені на тому, щоб зробити, щоб їх сім'я вижила. І все. Тому ми не можемо звинувачувати їх. Ми зараз маємо брати відповідальність тільки на себе. Так, вони зробили свою справу, Да. Вони зберіглись, вони приїхали. І, власне, нам дуже пощастило. Мені, ти, до речі, народилась... Я народилась в Криму. І мені я народилась в Криму. І мені пощастило. Клас. От, Така, мені я завжди, з до гордістю речі, це кажу, знаєш, завжди. так. Мені, до речі, батько завжди казав, що тобі так пощастило. Але я маленько не дуже це розуміла, знаєш. Да. Зараз ми розуміємо, що це реально. От часто, і навіть в попередніх інтерв'ю, там, і Зєра, і Ільвіни Сідбулаєва, вони казали, що там батьки їм розказували, що їдемо в Крим, в цей райський куточок, і приїздили, Да. ну, ти розумієш. Що найсмачніші яблука тільки в Криму, що найсмачніша їжа тільки в Криму, що найкрасивіші види тільки в Криму. Да, це на цьому Я все. насправді, чесно тобі скажу, я не дуже це і розуміла, бо ти знаєш, коли тобі оце так дається, як даність, ну, типу, не те, що в тебе немає цінності, але просто ти сприймаєш, ну, в тебе, знаєш, уже так би... Ти в цьому живеш. Так, просто... ти в цьому живеш, і, власне, ця Генуезька фортеця для мене, ну, Генуезька фортеця. Коли зараз я знаходжусь тут, і я бачу, наприклад, у когось в Інстаграмі Генуезьку фортецю, я тобі передати не можу, Да. що відбувається всередині мене. Я можу передати. В мене такий, знаєш, тупий біль в області, тут між ребрами, там, де серце, я не знаю. Я відчувала це ще з моменту, коли зайшли зелені люди, перші в Крим, в 14-му. Я от відчувала це, я не могла, я от фізично це відчувала, знаєш. Я не могла там знаходитись, просто не могла цього бачити. І поїхали. Коли поїхала, мені стало легше. Але подумки, да, коли про Крим згадую, ну, важко, бо хочеться, по-перше, до родичів, знаєш, в гості. Ти думала, що ніколи не повернешся в Крим? Ні, я навіть про це не можу. Ти що? Як про це можна думати? Ні, я собі так строю плани, що там, коли звільнять Крим, ми відразу першим потягом поїдемо до Криму, наведемо лад в своїх домах, будинках, все причепуримо, запросимо гостей. І все. Я навіть не хочу про це думати. Ти що? У кримських татар, мені здається, є оцей досвід, знаєш, коли ти знаєш просто, що депортували твоїх дідусів, бабусь, і вони все одно через півстоліття повернулись додому. І тобто в тебе як це
опція, типу, Генетичний я код, повернусь знаєш. обов'язково. Да. По-інакшому бути не може. Да, це в нас закладено, просто генетичний такий код. Що ти з цим зробиш? Ми обов'язково повертаємося всі додому. Ти пам'ятаєш, коли ти востаннє була там? Слухай, ну я коли приїхала до Криму, в один з останніх разів мене затримали на кордоні. І дуже довго це був мамин день народження. Я тоді хотіла зробити їй сюрприз, приїхати до Криму. Купила їй парфюм. Домовилась з батьком, що він мене зустрів на кордоні. Тоді моя сестра ще була вагітна, на 8-му місяці, я думаю, що була. І вони так мене з того боку чекали. Я проходжу, значить, з цього, і мене затримують. І я не знаю, що вони не кажуть, ані наскільки мене затримали, ані що буде далі. Я знаю, що там під спекою там моя сестра з батьком мене чекають і не можуть зрозуміти, коли я вийду. Ну, це був такий стрес досить. А що питали? Питали все, питали, де я працюю, з ким я дружу, де я буваю, знаєш, все перевірили на телефоні. Ну, таке було дуже неприємно. Дуже неприємне відчуття, нібито тобі, знаєш, хтось обікрав. Я не знаю, як це пояснити навіть. Це дуже неприємно. От, а потім через 2,5-3 години мене відпустили. Особливо, коли ти їдеш до себе додому. Ага, і ти маєш їм доказувати, що ти, типу... А наскільки ви туди їдете? Да, наскільки ви туди? Дивне а навіщо питання? ви туди їдете? А що в сумці? Ну так, це було стресово, звісно. І тебе відпускають через декілька годин? Да, мене відпустили через декілька годин, і я вийшла. Ну, батько так і зрозумів. Він казав мені не їдь, ми перетерпимо, все нормально. Нам, от, ти там в безпеці, нам окей з цим. Але ж я поїхала, і він такий, все нормально. Ну, я знаю, що він дуже хвилювався, але він нічого не сказав. І ми просто поїхали додому, мама там просто вже так знервувала, вона зрозуміла, що я приїду, що мене батько поїхав зустрічати, бо він теж поїхав, не сказав їй, що куди він поїхав. От, ну, була така історія, да. І в той раз, коли ти вже поверталась в Київ, ти знала, що більше, поки ти не будеш туди їздити. Я потім ще їздила. Да, потім ще їздила після того. Але я вже просто з таким стресом туди йшла. Але я вже була навчена, я все видаляла з телефону. Я просто все так робила, що просто, знаєш, не підкопаєшся. Але вони мене вже не чіпали, бо, ну, що з мене взяти, справді. Ти з кимось там зараз підтримуєш зв'язок? Ну, з родичами, звичайно, а так, більш не з ким. З друзями, з університету. У нас з тобою, до речі, багато спільних навіть. Да, в нас багато спільних. Ти знаєш, ну, як, з друзями, да, з родичами, да, але я їх, знаєш, до родичів якось відділяю, тому я не можу так сказати, що окремо з кимось там прям спілкуюсь. Ну, так, ситуативно. Я підтримую також зв'язок зі своїми друзями, але якось з деякими ми домовилися, що тему політики ми не чіпаємо. Бо їм дуже страшно. Ну, це дуже складно. Ну, як не чіпати? Бо вони все одно питаються, як ви там? А як ви спите? А куди ви ходите? А де ви ховаєтесь, коли в сирени? І все таке. Ну, все одно ж ти ж з ними спілкуєшся, і коли до них прилітає щось. Наприклад, в Джанкої нещодавно було. Так, ти там живеш взагалі, там там мої родичі. І я теж в них питаюся, що у вас там дуже багато, дуже сильно було чутно, не чутно. Ну, вони так відповідають, дуже, так, знаєш, завуальовано після 2014 року. Навіть я пам'ятаю, коли батьки до мене приїжджали в Київ, вони розмовляли про владу, про щось таке політичне, пошепки. Так, я сама так робила, коли приїхала. Розумієш? І переходила відразу на кримськотатарську мову, щоб ніхто не зрозумів. Я кажу, тут вільна країна, ніхто нічого з вами не зробить, все нормально. Але це вже, знаєш, так якось вони звикли теж до цього. Так, я пам'ятаю, як я приїхала. До речі, мені здається, що ми з тобою тоді побачились в Такаві. Ти пам'ятаєш? Да, взагалі. У мене навіть світлина є. Так, і в мене є.
От мені здається, що саме тоді, в цей день, хтось, з ким я зустрічалась, мені сказав, що ти можеш тут нормально говорити. Тому що ти звикаєш жити в цьому стресі, і ти вже в режимі самозбереження знаходишся, знаєш, всюди. Ранок 24 лютого минулого року. Ти де була, в Києві? Я була в Києві, да. Я ще працювала 23-го, але я вже розуміла, що щось таке буде. І зняла всі гроші з картки. Я відчувала, що щось таке буде. І мені на роботі казали, да ну не гнітай, да нічого не буде, ну все буде окей. Я кажу, люди, ви просто не були в 14-му році в Криму. Я бачила, як це все починається. Ніхто не вірив, що вони заїдуть зі зброєю. Ми не вірили, що це взагалі все відбувається вживу. В мене був цей тривожний чемоданчик зібраний. Але ж він так десь стояв там, знаєш, в куточку. Тобто речей там не було, були тільки цінні речі, типу документи, гроші і золото наше, ти знаєш. Золото наше все. Наше все, да. О 5 ранку, 24 лютого, мама зателефонувала мені і сказала, що вставай. Мама така в мене, знаєш, вона ж лікар, і вона така каже, так, Аліка, без паніки, встаєш, збираєш сумку і йдеш в укриття. Я кажу, Анна, що, яке укриття? Про що ви кажете? А мама каже, що вони полетіли до вас. Ми чуємо, що вони, ці військові літаки, бо батько в мене за звуком розуміє, що за літак полетів. Є в нього така особливість. І вони кажуть, що полетіли до вас там десь за годину, там будуть вже у вас, тому потрібно виходити в укриття. І я беру... У мене аж мурашки. І я беру ковдру, кладу її в сумку, беру спортивний костюм, вдягаю на себе там щось, просто збираю сумку і виходжу. Там сестра за мною приїхала, почалося таке щось, знаєш, як з фільму про кінець світу. От, знаєш, коли все падає, все летить, щось ти їдеш по мосту, а там так просто машина стоїть з відчиненими дверима, знаєш, людей немає. Там люди їдуть по зустрічній полосі. На заправках що коїться, я просто не розумію, що відбувається, що я засинала в нормальному, знаєш, стані, все було окей, і тут бац, просто інший світ. Але зараз, знаєш, я це згадую, нібито просто кіно якесь, що не зі мною, знаєш, я навіть про це кажу, в мене немає емоцій, бо я ще не розумію, до мене не дійшло, що там це зі мною було, тому що ми коли їхали через Гостомель, якраз в той момент аеропорт був під ударами, і я бачила цей гриб, знаєш. Ти зараз розказуєш, а я собі, знаєш, мене флешбеком відкидує в той день, в той ранок, і я просто пам'ятаю, як я прокинулась, мені було так страшно, знаєш. Мені здається, що якби тоді в мене спитали, чи уявляю я собі якось майбутнє, то от, чесно, я б оцей день, коли ми з тобою просто сидимо в Києві, говоримо, я б собі навіть не уявила. Бо тоді навіть на годину... Це після 24-го? Так, це ранок 24-го. Да. Коли я їхала до Львову, мені реально, я не знала, чи буде завтра. Просто не знала. В такому стані була дивному, знаєш. В мене просто був якийсь шок. Не було, типу, страху такого сильного. Просто якийсь такий шок. Ага, окей. А що далі? Окей, добре, виживаємо. Знаєш, в такому був режимі, що ти якось так тримався. Але такий животний страх десь в глибині він був. І зараз іноді я його згадую. Ти скільки була у Львові, а потім поїхала за кордон? 2 тижні десь я була у Львові. І потім виїхала. І я переїхала до Естонії сама. І жила там рік. Рік прожила. Пропрацювала і от повернулася в Україну. Бо не змогла більше там знаходитись. Знаєш, дуже важко. Бо ти сам. Тут друзі, тут все таке рідне, все
ну я навіть не можу це пояснити. Тут я вдома. Знаєш, як вдома. Навіть якщо тут ракети літають. Да, навіть якщо тут ракети. Але мені спокійно навіть з цим жити. І там ти постійно прокидаєшся, і першим ділом ти дивишся в Телеграм. А щось не прилетіло, а де летіло, а що, ну, таке. Ти переживаєш, і таке, знаєш, відчуття провини. Угу. Да, в тому, що ти не тут, що ти там відсиджуєшся, хоча ти там гроші заробляєш, да? От, і все одно, от мені зараз тут якось спокійніше. Ти повернулась майже через рік? Угу. Чи навіть більше, да? Мені Так, здається. так. Як ти змінилась за ці 1,5 роки? З моменту війни ти маєш на увазі? Так, бо кожен з нас, знаєш, відбулася така переоцінка цінностей. Ми взагалі на все почали по-іншому дивитись. Я більш почала жити сьогоднішнім днем. От мені хочеться зустрітись з кимось, побути, то я зустрінусь. От мені хочеться щось побачити, я поїду, побачу це. Раніше, знаєш, я відкладала на потім щось, а зараз я просто роблю. Трошки цінності змінились, і потрібно просто жити, не відкладати на потім. То не можуть люди жити в постійному стресі. Розумієш, ну не можуть. Ну це просто можна ж поїхати головою. Так, жити тут і зараз – це дуже важливо. Це навіть тобі дуже потрібно з психологічної точки зору, так? Але бути трохи скромнішим, враховуючи час, в який ми живемо. Події, які відбуваються. Оце дійсно дуже, мені здається, деяким складно балансувати, але про це треба думати. Пам'ятаю цю історію, коли на нашій вулиці, ну, знаєш, як всі діти сусідські там, ми бігали, щось грали. Часто таке траплялось, що в дитинстві, там, в сім'ї, не те, що в нас не було грошей, але не було, скажімо так, грошей кожного дня мені і брату купувати там морозиво. І мені через це було дуже прикро, я там плакала, бо ми їли, знаєш, оцей хліб з маслом і зверху цукром. Посипали і так їли. Всі це робили, я теж. Да. І це був наш Це десерт. нормально. І одного разу, коли нам тато купив морозиво біля магазину, і ми от то з братом, знаєш, за ним такі, йдемо, і баба, дай, будь ласка, моє морозиво, хочу зараз його з'їсти. Він сказав, що ви обов'язково його з'їсте, коли прийдете додому, бо на вулиці дуже багато дітей. Якщо зараз вони побачать і вони теж захочуть, а в мене немає грошей їм купити. От як це мудро, да? От скажи. Так. Ну це ж правильно. Це правильно, бо треба враховувати те, що ти на цій планеті не сам. Біля тебе, навколо тебе є люди. Знову ж таки, ми завжди враховуємо контекст і час, в який ми живемо. Тут питання від глядача. Оу, дуже цікаво. Коли ти повертаєшся на сцену? Слухай, мені так приємно взагалі, що люди пам'ятають мене, хоча я так давно вже не співала нормально на сцені і не викладала якісь новини про творчість свою. Думаю, що вже потрібно цим зайнятися, але не просто не завтра, але найближчим часом, я думаю, що повернусь. Щось спочатку запишу гарнесеньке, потім якось презентую. І ми будемо цього дуже чекати. Я, до речі, нещодавно була на концерті кримськотатарського співака в Києві, Ісмаїла Куртомєра, можливо, ти знаєш. І так, до мене в кінці підійшла парочка така, він українець, вона кримська татарка, і вони такі підійшли і кажуть: Алія Ханума, можна з вами сфотографуватися? Я така, опа. Я знаєш, згадала, що я теж співаю. Сфотографувалися з ними, і вони ж мене теж питають, коли? А я кажу, думаю, що тоді скоро, як люди ще не забули, як дійсно потрібно цим займатися, бо мені самі хочеться вже, знаєш, це потреба ж в творчості, щось робити, і я думаю, що скоро. Я дуже слідкувала за тим, що писали під твоїми відео з «Голосу країни».
там було стільки підтримки, там було... Да, скажи, дуже Так. багато було І таких це слів. було так приємно. Я це теж було... прочитала, але я читала під одним відео, де я перше відео, там взагалі інші я не читала, але дуже було багато таких і з Туреччини, я так розумію, що з Азербайджану люди писали, там з таких країн, що теж дивляться. І приємно. Ну, бачиш, моя місія на цьому шоу була популяризувати кримсько-татарську пісню, і я її виконала для себе. От не припиняй, будь ласка, бо, бачиш, мені здається, що особливо зараз є оцей, знаєш, запит на кримсько-татарську музику, культуру, мову. І якщо ти вмієш це дуже красиво, так гарно робити, чому б ні? Ми будемо дуже чекати. Ще декілька моїх останніх запитань про Крим. Угу. Це вже, знаєш, традиція. В кожному інтерв'ю я запитую у людей, де твоє місце сили в Криму? Питаннячко. Я просто, знаєш де? Де? От як їхати з Бахчисарая в Голубінку, в Озянбаш. Угу. Там є таке місце перед танковим, Так. де ти під'їжджаєш і отак от відкривається. краєвид такий. Оце да. Оце моє місце сили. Насправді, я дуже часто його згадую, і мені так... Я просто навіть пару днів тому я гуглила фотки з цього міста, щоб просто передивитись і згадати заново. Воно дуже красиве. Да, дуже, дуже гарно, насправді. Я просто мрію там опинитись. Я не знаю чого. От не біля моря. От бачиш, от просто побачити оцей краєвид. Алія Чохсагл за те, що сьогодні прийшла. Сендесагл. Дуже приємно було тебе бачити, поспілкуватись з тобою. Якщо я тебе про щось не спитала, або ми про щось не поговорили, а тобі було б це важливо, будь ласка. Слухай, я так давно не казала нічого телеглядачам, що зараз навіть трошки розгубилась. Але я ж давно вже не телеведуча, ти ж знаєш. Я можу просто сказати, що підписуйтесь на канал Крим News, ставте лайки нам, пишіть в коментарях, може у вас є якісь питання. А я хочу від себе побажати скорішої перемоги нам всім і скоріше зустрітись в вільному Криму. Аліє, дуже хотіла б тебе попросити, щоб ти спеціально для наших глядачів заспівала якусь пісню. От яка така дорога твоєму серцю? Я поспіваю пісню «Ясмам». Kemançamın telleri Osman bağlamadır bağlama Osman bağlamadır bağlama Gidersem de gelirim Osman benim için ağlama Osman benim için ağlama Gidersem de gelirim Osman benim için ağlama Osman